РІА Новості повідомляють про те, що російська армія начебто перекидає підкріплення до Ізюма та Куп'янська. На цих кадрах ми можемо бачити колону бронетехніки ворога. На бортах примітка, біла літера О, що свідчить про приналежність колони до групи військ «Центр». Повідомляють, що до Куп'янська війська стягуються із Білгорода, а до Ізюму – із-під Донецька, зокрема, з Ясинуватої.